Я вже і брав цей напильник. Не заходить туди. Він, короче, зажимає якось. Момента. Тому що якщо сильно його закрутиш. Так от. І ще якор не крутиш. Це теж погано. Короче, я так і так, і сяк, і... Ми вирішили, короче, що це варіант не файн. Просто не є часу зараз. Шукати в інтернеті. Thank you.
Mm.